Негода завдає збитків і Верхньому Вербіжу. Тут річка Лючка вийшла з берегів. Найактивніше вода лютувала в ніч з 7 на 8 липня, каже сільський голова Віктор Андрійчук. Вже вдень ситуація налагодилась. Вода спала, а людей та свійських тварин евакуйовують. На 12 годину обіду то ситуація вже стабільна, тому що вода почала спадати. Зранку у 5 годині вона розлилась з річки, було приблизно підтоплено коло 30 житлових будинків. На цю годину поки що лише вода була в трьох господарствах. Вчасно були вивезені і худоба, і поросята. Люди були вивезені, так що ми з цією роботою впорались. Найбільше у селі потерпів куток осередок, що розміщений на берегах річки. Сюди входять вулиці Франка, Ковпака, Ірчана та Шкільна. Зараз люди та сільська влада не розслабляються, а готуються до можливої повені. Очікуємо ще більших водів. Так передають, так прогнозують, і ми готові до цього і ждемо, що можуть ще бути більше. Люди попереджені, попрацювали депутати сільської ради, тому що вже в 6-7 годині вони ходили і оповіщували людей, щоб готуватися, щоб виходити з будинків, залишати і виходити подальше від річки. Не краща, а навіть гірша ситуація і у Нижньому Вербіжі, адже через село протікає 4 гірські річки. Як повідомила сільський голова Марія Карпенюк, станом на обід 8 липня у селі підтоплено 64 оселі. Найбільше потерпіли кутки осередок, Віпханка і Долини. Зараз громада Нижнього Вербіжа теж продовжує боротись із стихією. Мар'яна Мацьків, Сергій Куриляк, програма «Події», НТК.